Домурах шкірує те, що сьогодні зранку люди побачили на трасі Київ-Чоп, навіть у нічних жахах не насниться. Прямо біля села Чишки дорогу перекрили одразу 11 швидких та 4 пожежних машини. А кількість поліцейських, які працювали на місці, сягала кількох десятків. Усе через моторошну автотрощу, в якій зіткнулися одразу дві вантажівки – міжнародний автобус та легковик. Корок з Винник. Поворот на Винники, розвертають всіх, бо там ДТП нікого не пускають. Трагедія сталася о 6:30 ранку. Водій на фурі з двома причепами мчав дорогу, аби швидше дістатися пункту призначення. Але траса поспіху не любить, тож в якийсь момент ваговоз раптово опинився на зустрічній смузі. За фатальним збігом обставин в цей момент там їхали ще три машини, серед яких і автобус «Варшава-Одеса». Уникнути жахливого тарану ніхто з шоферів не встиг. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом. Удар був такої сили, що від кабіни фури буквально залишилася купа металобрухту. І водій, і його напарник просто не мали шансів вижити у цій кривавій лазні. Добряче понівечили міжнародний автобус, там також загинув водій. Аби вивільнити людей з потрощених конструкцій, довелося викликати рятувальників. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з'ясувалось, що ДТП трапилось за участю автобуса, двох вантажівок та легкового автомобіля. У транспортних засобах знаходилися люди, які потребували допомоги. Так, за допомогою спецінструменту рятувальники вивільнили двох пасажирів автобуса та водія автобуса, яких травмованими передали медикам. Медики госпіталізували людей. Те, скільки людей травмувалося у цій масштабній аварії, без перебільшення шокує. Медикам довелося госпіталізувати більше трьох десятків постраждалих. Серед них є і діти. Троє пацієнтів у вкрай важкому стані. Внаслідок ДТП, що трапилось на трасі Київ-Чоп, в лікарні першого медичного об'єднання доставлено 32 пацієнти. В лікарню Святого Пантелеймона доставлено 22 людини каретами швидкої допомоги. З них жінка 60 років знаходиться у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, 5 потерпілих середньої важкості та 16 з легкими ушкодженнями. В лікарню Святого Луки доставлено 7 пацієнтів, двоє з них у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, четверо госпіталізовані в відділення середньої важкості та одна з незначними ушкодженнями. В лікарні Святого Миколая доставлено троє дітей, у них діагностовано струс головного мозку, всі вони госпіталізовані та знаходяться в задовільному стані. Через моторошну аварію рух трасою був заблокований майже на 8 годин. І поки дорожні служби розтягували потрощені машини, слідчі з'ясовували, що саме спонукало водія вантажівки порушити правила та накоїти такого страшного лиха. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тяжких наслідків. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. У 2021 році сесією міської ради було прийнято рішення про те, що проспект Чорновола буде в певний спосіб трансформований і від перехрестя Липинського і туди до Варшавської буде облаштований так званий пішохідний бульвар. Для того, щоб створити для мешканців всього мікрорайону комфортне середовище, якісне, з інфраструктурою, яке би мало працювати для всієї громади. І ще тоді було рішення про те, що ті тимчасові споруди, які там знаходяться, вони мали би знайти собі інше застосування. Оскільки за той весь час робився проект, відповідно, проектна організація розробляла, як має виглядати цей пішохідний бульвар, то ми не робили ніяких рухів, і я сам наполягав, щоб підприємці весь той час могли собі спокійно працювати. І так і було. Ніхто не проводив ніяких демонтажів, не робив різких рухів. Але проект розробили. Нещодавно він був затверджений на сесії на виконавчому комітеті.
Ну і фактично це тільки єдина зміна. Та? Тобто, що затвердили цю концепцію, і це був якби меседж, що цей бульвар таки буде, чи він буде зараз, чи він буде більш ймовірно вже після закінчення воєнного стану, але він буде, бо такий є запит від громади. А тимчасові споруди, вони тому і тимчасові, що вони мають якийсь початок свого існування і завершення. Але ми за те, щоб максимально робити це спокійно, еволюційно, ми комунікуємо. Ми сьогодні там поспілкувалися з підприємцями, ми домовилися зробити робочу групу. Ми сказали, що ніхто не буде проводити якихось демонтажів, поки ця робоча група не закінчить свою роботу. Тому насправді ситуація є абсолютно є спокійна. І що важливо, так само я хотів би сказати, що ніхто не планує робити пішохідний бульвар за бюджетні гроші. Тому що Львівська міська рада має чітку принципову позицію, що ми в цей воєнний час ми свої зусилля спрямовуємо на підтримку Збройних сил України і на критичну інфраструктуру. Тому, якщо там щось і буде робитися, то за кошти підприємців. І я думаю, що це є насправді дуже добра опція, бо коли підприємець біля якоїсь своєї там комерційної споруди робить якісний благоустрій, це покращує його бізнес, це дозволяє йому більше заробляти, більше платити податків, більше донатити. А війну, треба розуміти, що якщо без працюючої економіки ми не виграємо. Тому ми, власне, намагаємося максимально підприємцям сприяти і великим, і маленьким, і іншим. Там досить є велика кількість тих тимчасових споруд. Та в межах тої території, щоб ви розуміли, їх десь більше 50 є. Це точно є забагато. Там є різні тимчасові споруди. Частина є в комплексній схемі, але по них є ухвала міської ради, що після при влаштуванні бульвару вони мають бути знесені. Є, які були вилучені ще раніше. Тобто ситуація є різна. Ми сьогодні поспілкувалися, порозумілися, домовилися створити окрему робочу групу, яка, власне, ті всі питання, бо вони є різні, ми продебатуємо. І до того часу, поки робоча група не завершить свою роботу, то ми не будемо в межах тої частини проспекту Чорновола робити якихось демонтажів. Що ми розуміємо, є різні ситуації, є різні люди, є різні проблеми. Але просто концептуально всі мають розуміти, що не зараз, так якби завтра, очевидно, після закінчення війни, там буде цей пішохідний бульвар, тому що ми повинні дбати про загальний комфорт і естетику міста. Але, звичайно, що ми будемо комунікувати з тими підприємцями, будемо обговорювати різні варіанти. Та. Можливо, перенесення, можливо, якісь інші. Це ми хочемо, щоб це було. Концерт, майстер-класи, смачні частування, створення муралу та багато іншого. Так у Львівській обласній психіатричній лікарні відзначили Всесвітній день психічного здоров'я. Фестиваль під назвою «Кульпарків Фест» для пацієнтів медзакладу роблять кожного року, а цього разу вирішили запросити усіх бажаючих. Вирішили зробити такий фест, такий ніби день відкритих дверей, де будуть проводитись багато майстер-класів. Наші фахівці будуть показувати те, що ми робимо з пацієнтами, та те, як пацієнти проводять свій час, коли вони перебувають у нас на лікуванні. Відтак, на цьому заході можна було побачити вироби пацієнтів, відвідати контактний зоопарк, прогулятись територією лікарні та взяти участь у різних активностях. У нас з тих, що будуть тут представлені, в нас буде садівництво, у нас буде столярна майстерня відкрита, а у нас арт-терапія буде проводитися, кулінарний тренінг. Це, напевно, такі, одні з улюбленіших занять, на які пацієнти часто ходять і вони роблять. Важливою локацією є залишки стіни, муру, який обгорожував наш корпус головної лікарні, який будуть студенти імені Труша розмальовувати сьогодні на тему також безмежні, вільні. Тобто ми лишаємо частинку стіни як нагадування, що тут було, яке це відбувалось. Це якби перший етап знесення фізичних стін, а думаю, що цей фестиваль знесе і ментальні стіни, і обмеження. З
зміни, що настали після війни, негативно вплинули на психічне здоров'я українців, тож це змусило більше людей шукати допомоги у спеціалістів. Звичайно, наше життя змінилося, воно змінилося ще в 2014 році, в 2022 році. Всі відчули ці зміни. Очевидно, що вони не є на краще. Ми всі відчуваємо тривожність, ми всі відчуваємо невпевненість, ми не розуміємо, що буде завтра, і ми не знаємо, до чого нам готуватися. У нас дуже складно з таким поняттям, як толерантність до невизначеності. Коли нам спокійно з тим, що ми не знаємо, що буде завтра, ну, зазвичай це спирається на наші власні сили, але ми в такому буремному часі, що це складно досягнути. Взагалі перебіг захворювань ускладнився, пацієнтів стало більше. У нас на 20% збільшився потік пацієнтів, це при тому, що в області почала діяти програма психічного здоров'я. Активно ми комунікуємо, співпрацюємо з державною програмою «Тияк». І рахуйте, у всіх кластерних лікарнях є центр психічного здоров'я, і там повністю вони якби працюють з повним навантаженням. Тим не менше, у нас на 20% збільшилась кількість пацієнтів. Такий захід також слугує нагадуванням про те, як важливо дбати про психічне здоров'я, а також пам'ятати, що душевні хвороби, як і фізичні, також потрібно лікувати. Треба про себе дбати, добре спати, відпочивати, шукати ресурс, та спілкуватися з людьми, не закриватися в собі, звертатися по допомогу, якщо буде така потреба, не боятися того, не стидатися. У нас працюють хороші фахівці, наші двері завжди відкриті, тому не бійтеся, звертайтесь, приходьте і любіть себе, і цінуйте себе. Фестиваль «Кульпарків Фест» став не лише святом для пацієнтів, але й майданчиком для відкритого діалогу про важливість психічного здоров'я. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут», Львів. У Шигинях, немов медом намазано, тут практично щодня митники заходять контрабанду. І цікаво, що найчастіше до України намагаються завезти дорогі гаджети та брендові речі. А тепер ще й алкоголь. Цього разу на пункті пропуску застукали одразу двох ділків, які ховали в своїх машинах незадекларований товар. Обидва спритники обрали зелений коридор, але під час огляду в одного з них знайшли жіночі сумочки на 100 тисяч гривень. А в іншого немало-небагато, аж 73 пляшки елітного алкоголю, ціна яких на ринку сягає вже 200 тисяч. Товар в негідників вилучили, і найближчим часом вони ще й сплатять державі штраф. На Закарпатті викрили підпільний цех з виготовлення цигарок, які поставляли контрафактну продукцію у західні та центральні регіони України. Тютюновий цех із повним циклом виробництва знаходився в одному з приміщень занедбаної стайні на території Мукачівського району. Вхід до нього був лише через отвір у стіні, який закидали стогами сіна. В інших же приміщеннях знаходилися генератори, сировина та пакувальні матеріали. На виробництві позмінно працювали по 4 людини, які виготовляли до 400 тисяч цигарок на добу. Самі ж цигарки потім продавали під виглядом відомих як українських, так і іноземних марок. Також використовували підроблені акцизні марки. Щоб мінімізувати втрати у разі викриття, учасники угруповання щодня вивозили товар кількома бусами і одразу доставляли до гуртового покупця. Ці надалі реалізовували товар на території Західної та Центральної України. 7-8 жовтня правоохоронці провели заходи для ліквідації підпільного бізнесу, за результатами яких, серед іншого, вилучили виробничу лінію, понад 50 тисяч пачок цигарок, 2,5 тонни тютюну, майже 1 мільйон марок акцизного податку та більше 5 мільйонів ящиків для фасування готової продукції. Марки. За попередніми підрахунками, вартість вилученої тютюнової продукції сягає 5 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується під процесуальним керівництвом Офісу генерального прокурора. Проводяться слідчо-оперативні дії для притягнення усіх причетних до відповідальності. Досудове розслідування триває.